Знаєте, що це в мене? Це крутотень, це ноутбук, ігровий ноутбук Nitro 5 від Acer. І він настільки крутий та потужний, що визиває в мене таку бурю емоцій, це такий шквал емоцій. Тож, Acer Nitro 5, це модель в нас AN517-55 на каналі Технозон та ще й з дискретною відеокартою GeForce RTX 3070 Ti та ще й з Intel Core i7 12-го покоління, з неймовірними потужними M2 SSD-дисками та ще й з 32 ГБ ОЗУ DDR4, 17-дюймовим моніторчиком зі 165 Гц та з 2К екраном. Тобто, хлопці, на каналі Технозон Україна поїхали. А знаєте, що мене здивовує? Це ось цей пристрій живлення. Це такий собі блочок на 330 ватів. Такий потужний і крутий, що я так, дивіться, яка в нього, який в нього дріт. І з цим дрітом ви можете, мабуть, тягати автівки. Бо він неймовірно такий товстий та надважкий такий, знаєте собі, дріт, дуже-дуже крутелезний. А чому 330 ватів? Бо почнемо з того, що в цьому ноутбуці є Type-C Thunderbolt 4. Це означає, що це як у преміальних, до речі, це як у преміальних ноутбуків. Ви можете туди підключати зовнішній монітор, і він віддає ще 65 ватів живлення. Це ось так, щоб ви розуміли. Сам по собі ноутбук – це такий пластиковий монстр. Чому кажу пластиковий? Бо я звик використовувати предатори від Acer. Ті, хто підписаний був на мій основний канал Технозон, вони знають, що я дуже-дуже багато часу використовував предатор 300. Так, предатор 300. Не пам'ятаю вже літери, які там були. Але цей дизайн, це не типовий дизайн для Nitro 5. Бо ми, коли робили огляд, Nitro 5 це такий звичайний, зазвичай це такий красно-чорний кольори, це такий, знаєте, бюджетний якийсь матеріал корпусу, але тут, те, що це Nitro 5, видає тільки надпис, красними літерами, тільки надпис Nitro. І все. В нас ось такий IPS-екран, це Quad HD екран, 2K екран з піковою яркістю, яку ми реєструємо. Давайте перевіримо. Зазвичай я не звертаю увагу на те, що пише виробник, бо ми тестуємо яркість власноруч, і важливо, щоб ми розуміли, скільки тут кандел на метр. Щоб ви зрозуміли, 330 кандел на метр ми зараз з вами реєструємо, але це не означає, що це пікова яркість. Або коли IPS-екрани, ви маєте якийсь невеличкий об'єкт яркісний, то він може бути у піку десь 400-450. Така особливість технології. Тобто, якщо екран повністю залитий білим кольором, то ми можемо зареєструвати одну яркість. Якщо зменшується заливка, зменшується об'єкт заливки білим кольором, то ми можемо реєструвати ще більш високу яркість. На даний час ми реєструємо 330 кандел. Дивіться, яка в нього красива клавіатура. Чому красива? Бо я дуже люблю, коли це повноцінна клавіатура з цифровою, ось цим цифровим педом, з цифровою панелью, та ще й вона з RGB підсвітленням. А це саме те, що я люблю. Люблю я RGB, усі ці, як їх називають, свістоперделки. Дивіться, добре. У нас є тачпад, в нас, ось бачите, вони показують, що тут 3 мілісекунди відклик, 165 Гц та Quad HD екран. Екран дійсно дуже крутий, бо в нього, дивіться, які угли огляду, вони практично там 178 градусів. Дехто вважає, що це не досить важливо, але мені подобається, коли в мене IPS-матриця. З комунікації в нас є, дивіться, два порти USB 3.2. Дифузори охолодження. Так, тут теж дифузори охолодження, є HDMI 2.1, є у нас Thunderbolt 4 Type-C та є порт живлення.
З цього боку в нас тільки один порт 3.2 USB, є гігабітний Ethernet та є 3.5 мм порт для гарнітури. Тут вона сумісна. Тобто мікрофон та самі навушники, вони не поділені. Але саме цікаве у нас у середині. Це Intel Core i7 12700H. Скільки тут ядер, ми подивимось далі у огляді. Коли заглянемо у AIDU, 32 ГБ оперативної пам'яті DDR4 3200 МГц, це дві планки по 16 ГБ, але я вам скажу відразу, я б збільшував до 64 ГБ. Ось так подобається мені, бо я займаюся відеомонтажем, та 64 ГБ саме те. Але це не все. Два M2 NVMe диски, це Samsung MZVL21T20. І це PCI Express 4, M2 NVMe диски, та ще й з RAID 0. Тобто ми у такому варіанті отримуємо величезну потужність. І далі ми покажемо, з якою швидкістю вони працюють. Ну, є й неприємні такі моменти. Це батарея 87 ампер-часів. Для цього ноутбуку це замало. І ви повинні розуміти, що такі ігрові ноутбуки – це не про автономність. Максимум година чи півтори ви щось зможете на ньому зробити, але це не грати. Це тільки щось там поклацати, щось подивитися у інтернеті. А ось інтернет нас забезпечують адаптери Killer. Це гігабітний Ethernet адаптер, але я думаю, що це повинен бути 2.5 гігабіт, але це серія Nitro 5. Я так вважаю, що у наступній серії предатору буде 2.5. Чекаємо. А ось Wi-Fi і Bluetooth 5.2 в нас теж Killer адаптер AX1650. Це дуже крутий адаптер, та він має формулу Wi-Fi 2x2, тобто дві антени. І я тут вже стільки всього перерахував, але вішенка на торті цього ноутбуку – це відеоадаптер, і це не графічне ядро процесору Intel Iris Xe. Ні, це NVIDIA GeForce RTX 3070 Ti. Це мобільний 3070 Ti, але він з 8 ГБ DDR6 пам'яттю. Надпотужний, відтворює усі ігри, практично усі ігри на середньо-максимальних налаштуваннях. І це одна з відповідей, чому в нас такий блок живлення, бо ця відеокарта їсть 150 ватів. Нічого собі. Тож, друзі, потестуємо у іграх, бо як офісну тачку цей лептоп не має сенсу тестувати, він з'їсть усе, що ми йому дамо. Це мультимедіа. Це мультимедіа, це ігри, це розваги, це монтаж відео, це робота з 3D-графікою, це надпотужний ноутбук та посилання на перевірених продавців в нас у опису під цим відео. Це немаловажний аспект. І ще підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші такі ж круті відосики. Ну і чекаємо на висновки. Переходимо до тестів. Так, ну що, тестуємо. Ви бачите, що в мене є деякі ігри. Ми протестуємо Cyberpunk, PUBG, GTA 5, God of War і Battlefield 5. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо, але спочатку ми подивимося на технічні характеристики процесору та відеокарти, та деякі теж у керуванні вашим комп'ютером, тобто нашим. Дивіться, центральний процесор – це Intel Core i7 12700H, та він збудований на 10-нанометровому процесі. Максимальний TDP 45 ватів та кеш третього рівня в нього 24 мегабайти. Не Xeon, звісно, але теж непогано для мобільного процесору. У GPU Z ми бачимо, що в нас встановлено карту відеоадаптер NVIDIA GeForce RTX 3070 Ti Laptop, а це GPU GA104 та 8-нанометровий процес. Так, що ми ще тут бачимо? Ми бачимо, що в нас встановлено GDDR6 Hunix від Hunix 8 ГБ. Пропускна здатність 448 ГБ
на секунду, не гігабіт, а гігабайтів. Це, дивіться, наприклад, якщо у Intel Iris Xe, то це 25 гігабайтів, а тут там 448, нічого собі. Стосовно пам'яті, то це дві плашки Samsung по 16 гігабайтів, яка працює у двоканальному режимі. Це досить непогано. Також ми тут бачимо Wi-Fi адаптер Killer AX1650, як я і казав, 160-мегагерцовий. Та ще й Killer є 2600 гігабітний Ethernet контролер. І почнемо відразу тести потужності. Дуже хочу протестувати спочатку M2 NVMe диски, які працюють у RAID 0. Тобто це два SSD диски, які відображаються як один диск на 2 терабайти. Ну, ми бачимо на старті, що це 4778 мегабайт на секунду. Не сплутайте, будь ласка, це мегабайти, не мегабіти. Я бачив тест цих дисків. Він може бути аж до 10 тисяч, якщо вибрати максимальне. Тобто ми зараз глянемо і пікову продуктивність. Давайте дочекаємось кінця тесту. Ми бачимо, що це 5840 мегабайтів на секунду, це в нас читання, зчитування, та запис в нас 10 тисяч мегабайтів на секунду. Я бачив на цьому дискові, дивіться, якщо я поставлю, якщо я виберу це пікову перформанс, пікову потужність, то ми з вами побачимо зовсім інші цифри, дивіться. Тобто це 13192 бали. Не бали, а мегабайти на секунду. Якщо брати пікову у двох цих SSD у RAID 0, то це до 13 тисяч мегабайт на секунду. Та запис на до 10 тисяч мегабайтів на секунду. Це те, що я бачив. Я міг би довго тестувати у PC Mark 10 як такий собі офісний комп'ютер, як комп'ютер для соціальних мереж та іншого, для роботи з документами, але повірте, цей комп'ютер не для того, бо оці усі такі, знаєте, надлегкі завдання, задачі, він виконує дуже-дуже просто і дуже-дуже швидко. Ви можете хоч мільйон разів, дивіться, ми можемо зайти у Chrome, та відкрити безліч якихось вкладок, якихось панелів, якихось там сайтів. Все буде працювати. Наприклад, якщо я зайду до YouTube та виберу там якийсь, ну ось мій ролик сьогоднішній, який я публікував сьогодні, та ми з вами повинні відобразити статистику для сисадмінів. Є стартові два дропи, ми можемо що хочете вибирати, як хочете його відтворювати, воно буде просто працювати, бо це надпотужний ПК. Давайте виберемо другий якийсь ось 4K 60fps, і він просто його відтворює, просто працює з ним. Мені дуже подобається, як це працює. Давайте мою дику реку. Дика река. Ось. Будь ласка, 4К, і щоб ви зрозуміли, це дуже-дуже такий собі ролик, високобітрейтний, він може якось у вас візуально відтворюватись з якимись фризами, але я бачу дуже плавну картинку, це різниця між рекордером та моєю камерою, і візуальні якісь фризи можуть бути. Тобто ми не будемо тестувати ті функції, які на ньому просто працюють. А от на що треба звернути увагу, так це на тести ігрової потужності. Це 3D Mark. Ми проводили Time Spy тест, та ще й, дивіться, ми загрузимо його, та ще й тест на RTX.
на рейтрейсинг. Дивіться, ми маємо з вами 10 389 балів. Це досить високий показник, і він підходить для безліч ігор у максимальних, з максимальними налаштуваннями. Наприклад, Battlefield 5 на 1440p Ultra буде показувати, ну, буде в нас видавати 100 плюс кадрів. Але ви повинні розуміти, що як тільки ви увімкнете трасування променів, то ви отримаєте набагато менший результат. Тобто це без трасування променів. На 1080 Ultra він буде показувати 155 кадрів. Ну, якщо брати GTA 5, то на 1080 він буде показувати 170. На 1440p Ultra більш 70 кадрів. Ми це теж доведемо. І таких прикладів безліч. Давайте поглянемо на результати RTX тестів. Це в нас Port Royal, і ми маємо 6474 бали. Це тест конкретно на трасування променів. Це досить великий показник для ноутбуків. Я не кажу для стаціонарних якихось комп'ютерів, це для ноутбуків. І ми бачимо, що, наприклад, у тому ж Battlefield 5 на 1085 Ultra будуть такі ж самі показники, як вони показували для звичайного тесту. Це не є правдою, бо він буде показувати набагато менше. Але це не означає, що він буде показувати це погано. Давайте протестуємо його мережеві можливості. Стартуємо. В нас зараз підключено дріт. Це кабель LANer J45. Він показує в нас 550, близько пів гіга. А я вам скажу, наразі зараз в нас вихідний, це неділя, та ми маємо зараз підключений тільки гігабітний роутер. Мій Xiaomi AX6000 стоїть в мене вдома, де там 2,5 гігабіти. Але це теж непоганий результат. Ну, в нього чесний гігабітний порт. Зараз в мене немає гігабіту, бо велике навантаження на мережу. Давайте підключимо 5 ГГц та стартанемо. Той самий тест. Він показує теж 500 з чимось мегабіт, бо це зараз те, що я маю. Але у тестах він при підключенні до Xiaomi AX6000 він показує десь 1200 мегабіт через мережевий адаптер, який в нього влаштовано. Але, чесно кажучи, я б модифікував би оцей момент, я б змінив би оцей адаптер-кіллер на AX210-211, який підійде, і у вас буде дуже стабільний та набагато кращий коннект та набагато краща швидкість. Починаємо тести ігор. Це те, навіщо ми тут зібрались з вами. Я планую вижати з цього ноутбуку максимально. Тобто я хочу потестити 2К-геймінг з максимально ультранастройками. Та, щоб ви зрозуміли, ми зараз візьмемо верхню планку, ми зараз візьмемо верхній якийсь бар'єр, та усе, що буде нижче, тобто якщо ви змінюєте якісь налаштування до середніх чи просто високих, ви будете мати набагато більший показник FPS, ніж в нашому тесті. Давайте підемо у налаштування, відео. Ви бачите, що в нас тут 2К, у додаткових в нас включено зараз DirectX 12, в нас включено DXR, це трасування променів, та включено RTX DLSS. Це максимально, що може бути. В нас встановлено ультра налаштування. Давайте спробуємо пограти, а потім відключимо трасування променів та подивимось, що в нас буде з FPS. Дивіться, ми стартуємо. Це пролог. Ненавиджу прологи до ігор, але вони досить добре відображають, що в нас вийде. На старті в нас 60 FPS у середньому. Давайте побіжали. І це 60 FPS з DirectX 12, з DLSS, з RTX, з трасуванням променів. Це максимально на ультрах, що ми можемо тут з вами отримати. Тобто кожна сніжинка, кожен промінь, кожна
деталь буде відображена в максимальній якості. Ми маємо 60 FPS. Але якщо ми відключимо зараз DXR, це трасування променів, то ми отримуємо з вами набагато більше. Давайте це зараз спробуємо. Ну, давайте ми дійдемо до танку. Так, де десь тут ще один повинен бути. А ну, де ти, хлопчисько, де ти? А ну, стій. Так, тормозимо. Зупинили. Давайте у додаткових відключаємо DXR. Так, ну все, перезапускаємо гру. Надпотужний комп'ютер, я вам скажу так. Чесно кажучи, от надпотужний лептоп, надпотужний ноутбук. Але є неприємні моменти. Неприємний момент номер один – це якщо ваш маніпулятор, миш, лежить біля комп'ютеру, досить близько, ви відчуваєте, як обдуває з дифузору охолодження гаряче повітря вашу руку. Буває трохи неприємно. І та динамики. Динамики дуже слабкі, тому я їх не тестую зовсім. Цим ноутбуком ви повинні мати досить добру, класну гарнітуру, щоб відчувати увесь цей звук, який видає цей комп'ютер, бо в нього є ще й DTSX ліцензія. Давайте легко. Ви ж пам'ятаєте, в нас відключено DXR та відключено Ray Tracing на DirectX 12. Усі дані, усі цифрові дані ви можете бачити у лівому куточку верхньому. Так, а тут ми починаємо з 80 FPS. А якщо включити DirectX 11, то там зовсім FPS скажений буде. 70-80, ну, у середньому 80 FPS без трасування променів. Де ти тут? Де ти тут, хлопці? Добрий ранок. Де там хто ще? А ну, йди на сюди. Іди сюди. Я свого закалашматив. Матір Божа. То щось таке трапилось. Незвичайно. 80 FPS. Спробуємо підключити DirectX 11. В мене вже заговорююся з цим ноутбуком. Давай. Іди сюди, та й ти йди сюди. Опа, танчик приїхав. Близько 90 FPS в нас виріс показник. Давайте, DirectX 11. Так, перезавантажимо гру. Стартуємо у тій самій локації. Та стартуємо із 110-120 FPS на DirectX 11. Зараз він трохи просяде, коли ми будемо падати вже. Так, ну що ми маємо? 90 FPS, 80, 90, 80, 82. Це досить комфортний геймінг. Досить комфортний. Давайте. Куди ти поліз, от черепаха? Грьобана. 72, 76. Ну, ви самі бачите. Самі бачите показники. Але це дуже-дуже важка гра для комп'ютерів. Інші ігри будуть показувати трохи інші результати. GTA 5. Дивіться у налаштування. У налаштуваннях графіки ми бачимо з вами DirectX 11. Це 2К. І в нас стоять практично максимальні налаштування. Ми бачимо на старті 100, більше 100 FPS. Давайте сідати та тестувати. 98, 100, 107, 109, 106. Зараз покатаємось. Угу! Так, 117, 116, 103, 101, 98. Соточка у середньому. І це досить непоганий показник. Вау! Куди я подряпав свою лялечку красненьку? Ти де, сволота? Я тобі зараз дупу надеру. Давай! Іди сюди. Оп. Щось він мене поки що обходить. Але це дуже комфортний геймінг. Дивіться, 99 FPS
кадрів на секунду 96-94, більш 90, 100, у середньому 100 кадрів на секунду. Непогано, дуже непогано. Куди ми полетіли? Ти хоч би поворотник ото включав. Зараза. Ну, зайшли до повороту і пішли під шлагбаум. Вау! Хтось тут постраждав. Оу! Куди далі? Слухайте, а мені подобається. Дуже подобається. Досить якісне відтворювання у 2К геймінгу. Якщо б ми поставили 1920 на 1080, то тут був би гей, гав-гай, шумів би. Я вам кажу. Так, left control, щоб... А, ми можемо керувати у воздухі. Ну і добре. Клас, клас, клас. А от що мені насправді подобається, це God of War. Якщо ви не грали у God of War, то ви багато що втратили у своєму житті. Слухайте, це досить класний ноутбук у тому сенсі, що ви можете підключити тут ще два монітори через Thunderbolt 4 та через HDMI 2.1. У вас буде такі три монітори стояти. В нього, ну, він шумний, в нього ще є одна вада, такий він досить шумний, такий, знаєте, система охолодження досить шумна. Ось так буде, мабуть, правильніше сказати. Але God of War в нас працює 85-90 до 100 кадрів на секунду. Воу. Тут трава в нас зараз вімкнено 2К графончик на високих налаштуваннях. А ну давайте екран. В нас так 2К. Давайте дивитись, які в нас будуть показники. Нам потрібно дуже багато дрібних якихось штуковин, по типу листя, трава, сніг, щоб воно відображало, щоб воно відрисовувало усі ці дрібнички, та ми мали з вами реальний показник його потужності цього ноутбуку. А ну куди ми біжимо? Ми побігали. Наверх. Класяк, кажи. Так. Побіжали. Давайте загрузимо якийсь момент. На лодочці покатаємось. Давайте. Пливемо на човні, ла-ла-лай, сніжинки падають на наші лисі бошки. А ось там, де відкрита локація, дивіться, де досить велика відкрита локація, де сніг є, вода є, це навіть крутіш, ніж у бою перевіряти. Бо це для відрисовки вашою відеокартою саме такий самий ад, коли там сніг, вода, туман. І ми бачимо, що це просідає до 69 кадрів на секунду. Ми повинні це показувати. Але якщо ви будете змінювати ваше налаштування, дивіться, якщо ми перейдемо в налаштування до графіки та поставимо середні налаштування, то ми з вами побачимо вже тут 75-76, ну приблизно те ж саме. Ну, маємо, що маємо, теж показуємо правду. Ви можете змінити вашу розподільну здатність на 1080p. А ну, слухайте, а якщо це зробити зараз, а ми не можемо щось? Ні, не можемо. А чому? Ну, є як я. На максимальну розподільну здатність екрану він ставить нашу гру. О, щось ми там. Щось ми підібрали. Що ти підібрав? Золото Егіра. О, ти. Так, ти що? Папг! Як без папгу? Ну, якщо чесно кажучи, то ми повинні казати PUBG. Player Unknown Battlegrounds. Це є така
в нас абревіатура. Дуже вибачаюсь за зовнішній вигляд. Дещо трапилось, мабуть, останньої битви. Так, на старті воно прогружає. Ми маємо з вами 2К та маємо ультра на DirectX 12. Тобто ультра налаштування, DirectX 12 та 2К розподільчу здатність. На 2К ми маємо з вами 80-116 було в нас кадрів на секунду. Давайте трошечки пограємо та подивимось, що в нас з цього вийде. Полетіли. Я буду відразу стрибати, бо що мені тут чекати на цих лузерів? А ну давай. Полетіли. А вони що, зі мною летять? Ні, тільки я. Десь зараз тут підберемо якогось обладнання там. Та рушничку, мабуть, якусь таку, знаєте. А ну. Давай, кулемет, чи якусь гвинтілочку. Хто там з нами, не падає? Ні, не летить. Ну, бам! Ви бачили? То я дав, а? О, гвинтілочка, непогано. Заряджаємось. А ви дивіться на показники. В нас близько 100 FPS, і це досить непогані показники. А ну, що в нас тут? Таблетоси беремо, рюкзачок беремо, СКС нам нафіг не треба. Так, підбираємо деякі патрони. Давайте перезаряджаємо наш револьвер. Ой. Херня якась. Слухайте, якась фігня одна валяється. Ну, давайте, щоб в нас вже були усі патрони 45-го калібру, в нас буде, щоб усі набої були 45-го калібру. Там в нас вся зброя буде 45-го калібру. Ну що, 98, 100 FPS. 100 FPS у середньому ми можемо отримати тут без зайвих проблем. Так. О, це крута рушничка. А ну давай сюди. Давай ліки візьмемо. Та трошечки. О, а де це я? Ми десь на острові. А! Йолопи. Побіжали. Так, візьмемо рушничку, бо в нас є оптичний приціл. Який-не-який. 93. Дуже стабільний FPS на ультрах, на 2К. Режимі, дивіться, уся листва, прорисовано усе добре. Та грати не переграти. Але шумний. Досить такий. Є трохи шуму. Не критичного. Так, де вони усі? Де там мої вороги? А ну-ка. Немає нікого. Десь машинка тут є. Хтось пиво побросав. Ніхто пиво не хоче. Там валяється. Так, де автівки? Де автівка? Вон автівку я бачу. Це автівка чи це мотлох? Автівка чи мотлох чи... Хер його знає, що це таке. Красна зона почалася. Хлопці, де ви? Ну, це мотлох, це не автівка. Ну, то й. Ладно. О, хтось на катері там катається. Ну що, вийдемо та... Далі потестуємо. Ну тут все зрозуміло. Ми можемо шмаляти, ми можемо з вами тут ось так от. Там, такі. 100 FPS. 100 кадрів на секунду. Я думаю, що ми з вами ще повинні протестувати кіберпанк. І буде
ну, досить, бо це такі різноманітні ігри, різноманітні платформи, різноманітний підхід до ігор. Кіберпанк. Так, а ну-ка подивимось на налаштування. Дивіться, в нас стоїть відео, це 4К без HDR. Давайте поставимо високі налаштування. Та продовжимо гру. Мені подобається до нестями, бо я, ви знаєте, після Predator я так і не купив собі більш потужний ноутбук. І ось цей Nitro мене вразив, що в нього при його ціні ми маємо досить потужні компоненти. Ось дивіться, ми маємо на високих налаштуваннях 60 FPS. Пам! У башку тобі. Тримай. Отримав. 55. Ну, грати можна. Грати можна. Але якщо ми знизимо хоча б якісь налаштування, то ми отримуємо набагато... Ой. То ми отримуємо набагато ліпші результати. Ну, давайте погоняємо трохи. О, яка тачка в мене кльова, а? О-хо-хо! Щось я не те зробив. А ну, поїхали далі. Красиві тачки. Красива гра, дуже цікавий сюжет, але стільки багів було на старту. Я розлютився, коли її придбав. Я спочатку придбав та почав грати на PlayStation 4. Це була катастрофа. Я вам кажу, я такого там надивився. Де я? Випливай вже. Випливай. Де там сходинки наші? Давай. Залітаємо вверх та пограємось трошки налаштуваннями. Ну давай. Налаштування. Відео. Так, графіка. Трасировку. Трасировку умикати не буду, бо це не для мобільного процесору. Давайте середнє поставимо налаштування, так? Це буде досить інтересно. І ми отримуємо 60-70 FPS. Грабельно. Грабельно ми можемо грати на цьому досить непогано у кіберпанк. Оп! А ну давай, де в нас там якась зброя? А ну, де зброя? О, ось така. Давай, дино, сюди. Куди ти ото розмахуєш своїми-то? Іди сюди. На тобі. То що це таке? Що вони не помирають? Ніхера. Так, взяли якийсь пістолетик. О, що в нас ще є? Де там хто? А ну-ка, іди на сюди. Бам! Є. Слухайте, ну, мені дуже подобається. Можна грати, можна. Можна. Я грав цю гру у 30 FPS, проходив коли. Тобто було не так гарно, як граю я зараз на цьому Nitro 5. А ну давай, йди сюди. Куди, скільки вас, а? Зараз мене заковбасять та все. Ну що, виходимо та підводимо підсумки. Дуже цікавий ноутбук. Як на мене, то це за ту ціну, яку він коштує. А посилання під відео, то я думаю, це непогано. На кінець 2022 року. У якості висновків я вам скажу, що це надкрутий ноутбук. Крутелезний, просто крутелезний. Так, його ціна менша, ніж Predator, та матеріали корпусу не такі преміальні. Але те, що в нас всередині, це дійсно преміальна начинка. Це дійсно преміальний ноутбук. Я його рекомендую, я у захваті. Якщо вам подобається, що ми робимо, ставимо вподобайки. Якщо ні, ну йдіть нафіг. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.